Ми вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна і головні теми на цю годину такі. Через закриття закладу страждатимуть пацієнти, переконаний колектив Херсонської міської протитуберкульозної поліклініки, яку мають ліквідувати у рамках реформи. Роман «Доця» сьогодні презентувала у Херсоні військова волонтерка Тамара Горіха-Зерня. Далі про це та інше детальніше. Херсонську міську протитуберкульозну поліклініку у рамках реформування вторинної ланки медичної реформи мають ліквідувати. Колектив переконаний, що через закриття перш за все будуть страждати пацієнти. Заклад, за словами лікарів, має необхідне обладнання, щоб і надалі обстежувати і лікувати людей. Сьогодні у поліклініці побували кореспонденти Суспільного. Головний лікар Віктор Фомін разом зі своїм заступником Олександром Зайцевим проводить екскурсію поліклінікою. Говорить, що хоч приміщення і старе, але є все для роботи. Є апарат, який через 2 години показує, чи хвора людина, чи ні. Також є апарати для томограми і рентгену. Приставка томографічна 1946 року. Тут робимо томограми. У місті такі томограми робимо лише ми, безкоштовно. Якщо по знімку не зрозуміло, чи є розпад у легенях, чи немає, то тут дуже добре видно. Рентген 30. Якість теж добра, хоч і 80-го року. Працює нормально. Знімки доволі хороші. У нас є ліцензія, у нас є акредитація, так що не все так погано. Головне, у нас є персонал, лікарі та медсестри, які займаються лікуванням. Тому вважаю, що недоцільно ліквідовувати цю поліклініку і об'єднання з обласним тубдиспансером. Тим паче, що документів по фтизіатрії взагалі немає. Є проєкт від 2017 року про злиття, реформування, але він не має сили закону, це просто проєкт. Людмила Трічева, завідувачка дитячого відділення, говорить, зараз тут обслуговують пацієнтів від 0 до 18. Консультації і профілактичні заходи, каже завідувачка, проходять без контакту дорослих і хворих пацієнтів. Я тут працюю давно і все дуже налагоджено. І якось, звісно, в мене душа болить, коли це ламається все. Тому я не знаю, як воно буде. Я розумію, реформа вона буває, не буває безболісною. Є різні моменти. Крім того, що до поліклініки легко добиратися, говорить заступник головного лікаря Олександр Зайцев, ще важливий аспект – обстеження і аналізи проводяться безкоштовно. Закрити поліклініку, я вважаю, недоцільно, тому що усі містяни звикли звертатися саме до нашого закладу. До нас зручно добиратися, у нас дотримується епідрежим, санітарний контроль. Наша поліклініка – єдиний заклад у місті, який увесь процес лікування, дослідження проводить безкоштовно. Проти перенесення і пацієнтка Тетяна Мелашвілі. Я бачила людей, які там лікуються. Це жах. А ви хочете, щоб я, здорова людина, пішла туди і з ними, а їх поведінку, ви бачили? Я там живу недалеко. І як вони можуть на тебе плюнути. Ось. А ви хочете, щоб ми, здорові люди, туди їхали? Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, у понеділок, 25 листопада, на сесії міської ради розглядали питання, чи фінансувати з бюджету міста, чи ліквідувати Херсонську протитуберкульозну поліклініку. З доповіддю приєднати поліклініку до фтизіопульмонологічного медичного центру, раніше обласний тубдиспансер, виступила головна експертка з фтизіатрії обласного департаменту охорони здоров'я Галина Коваль. За її словами, приміщення міської протитуберкульозної поліклініки не відповідає жодному з критеріїв Нацслужби здоров'я України. Тому вони не можуть заключити договіри з нею, а без договору у поліклініки не буде фінансування. Питали депутати, де будуть лікуватися ті пацієнти, які зараз лікуються в Херсонській міській протитуберкульозній поліклініці. У нас будуть лікуватися, тому що все одно стаціонарне лікування проходить в нас, діагностика в нас, виставлені діагнози в нас. Вони як роль, знаєте, таких регулювальників. Рекомендую поїхати в Херсонську міську поліклініку, подивитися, які там умови. Туалет з вигрібною ямою, немає місця навіть, де пацієнту присісти, щоб очікувати до лікаря на прийом. І на сьогоднішній день вони лікують 62 пацієнти, 18 лікарів. Ну, це дуже
якось таке навантаження несурозмірне. Депутати вирішили це питання детальніше вивчити і перенести його на наступну сесію. Сьогодні в обласній лікарні безплатно міряли рівень глюкози у крові. З 9 до 10 години більше 60 херсонців здали аналіз та отримали результати. Загалом за 3 години 127 людей скористались можливістю перевірити цукор у крові. Двоє з них не знали, що в них завищений рівень. Наша Аліна Олефір далі. На першому поверсі терапевтичного відділення обласної лікарні облаштували таку собі лабораторію. Тут студенти медичного факультету, державного університету та коледжу перевіряють рівень глюкози у крові. Для того, щоб виміряти цукор, у нас є глюкометр. Нам потрібно продезінфікувати палець, вставити іголку в шприц-ручку і вставити тест-полоску в глюкометр. Після чого ми проколюємо палець і підносимо краплю крові до тест-полоски. Після чого через декілька секунд нам глюкометр видає цифру нашого цукру. Ніна Головченко говорить, на ранніх стадіях діабет проходить безсимптомно. Виявити його можна тільки вимірявши рівень цукру у крові. Мета цієї акції – привернути увагу до діабету – це дуже підступна хвороба. Вона на сьогоднішній час ще не вилікована. Більше 26 тисяч людей хворіє діабетом, але ще стільки ж, як каже статистика, не знають, що у них є таке захворювання. І тому ця акція спрямована передусім на людей, які хотіли би перевірити рівень цукру в крові, щоб запобігти цієї хворобі. Лідія Григоренко прийшла перевірити рівень глюкози. Жінка говорить, на діабет хворіє близько 10 років. У мене вже діабет років 10, і я кожну конференцію, яка тут організовувалась, я завжди приходила сюди. Тут багато інформації я брала, малася, і в мене вже є ця інформація багато. Я пользуюся, коли мені треба, я собі заглядаю туди. І лекції тут читали, інтересно, я теж набралася трохи практики, і держала почти в нормі свій діабет. Сьогодні її показник 10,3. Жінка зізнається, не втрималась, напередодні з'їла шоколадку. На акцію прийшла її подруга Любов Доценко. Сахарний діабет у мене. Цукровий діабет у мене, тому й вирішила прийти. Сьогодні показник високий, занадто – 11,4. Раїса Нікіфорова не вперше перевіряє рівень цукру в крові, однак сьогодні, говорить жінка, отримала неочікуваний для себе результат. Я 2 місяці назад перевіряла у Тропінки. Мені показало 6% там з лишнім. Ну, я вирішила, я там тут живу, вирішила перевірити. А зараз 10 вже, так що, мабуть, повищений сахар, я не знала цього, треба щось робити. Норма глюкози, говорить Анастасія Герман, у здорової людини до 7. Якщо показник перевищує цю позначку, потрібно звернутися за консультацією до лікаря. Сьогодні в лікарні також провели лекцію «Цукровий діабет, симптоми, профілактика та особливості харчування». Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні 6 будинків на вулиці Чорноморській у Херсоні залишились без опалення. В чому проблема, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Чорноморська, 34 та 32. Тут аварія на тепломережі. Мешканці цих будинків говорять, що вранці опалення ще було. Як розказала голова ОСББ «Білбук» Олена Сальникова, пара від теплопункту з'явилась 24 листопада. У тепловому пункті стався порив. 24 листопада мешканці побачили пару, що піднімалась над тепловим пунктом, і повідомили мені. Я звернулася до представників теплових мереж. Наразі вони з'ясовують причину, щоб ліквідувати аварію. Ситуацію прокоментував телефоном начальник теплових мереж Херсонської ТЕЦ Валерій Довганіч. Там аварійна ситуація. Зараз відключаємо 6 будинків, буде відкачка води. Наші працівники оперативно проведуть ремонтні роботи. Протягом доби аварія буде ліквідована. Світлана Піцан, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.
Сьогодні у Херсоні відправили на переробку сортоване сміття. З цією пропозицією до городян звернулись херсонки Ольга Машкова та Юлія Тищенко. Що з цього вийшло, бачила кореспондентка Суспільного Світлана Піцан. Херсон чи не єдине місце, яке не має точки збору тетрапаку або такої поєднаної продукції, як горнятка паперові, як відомо багатьом вже, що це не папір, а поєднана речовина, ну, папір і поряд прошарок пластику. І переробка його складна, і в Херсоні її немає. Немає ні переробки, немає збору. Не було до цього. Тому ми вирішили самоорганізуватися і почати відправляти на переробку. О 16-й годині на Ушакова біля головпоштампу зібралися до півтора десятка містян. З собою принесли тетрапаки, щоб відправити це сміття на переробку до Києва. Акція ця проходить втретє, розказала Юлія Тищенко. Долучився до неї і Євген Сушко. Ми здаємо тетрапак та паперові горнятка, які містять собі слой пластику, на вторинну переробку. Після чого ми можемо отримати ось такі цікаві щоденники, альбоми, блокноти. Сьогодні я приніс тетрапаки та паперові горнятка. Збирав я їх місяць. А для чого ти це робиш? Щоб вони перейшли на переробку і менше, ну, щоб наше місто і країна ставало чистіше. Як розказала одна з організаторок акції Ольга Машкова, збирають будь-які тетрапаки. Це можуть бути паперові горнятка, упаковки з-під соку, молока, паперовий посуд. Далі їх пакують і відправляють Укрпоштою до Києва на переробку. Із вторсировини, яку ми відправляємо, роблять компанія київська, вона робить канцтовари. Це блокноти, це альбоми, екоручки, екоолівці. Тобто це така подвійна винагорода. Ми і позбуваємось сміття, воно стає відходами і піклуємось про оточуюче середовище. Цього разу було зібрано майже 10 кілограм сортованого сміття, що на 4 кілограми більше, ніж першого разу. За пересилання сплатили 129 гривень. За словами організаторки, акція ця тепер постійна. Щомісяця в останній четвер о 16-й годині біля головного відділення Укрпошти херсонці збиратимуть тетрапаки, щоб відправити їх на переробку. Світлана Піцан, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні у Херсоні військова волонтерка Тамара Горіха-Зерня презентувала свій роман «Доця». Це документальна книга, яка описує розгортання окупаційних подій на Донбасі. З презентації повернулась наша Анна Тонг. Незважаючи на те, що книжка документальна, вона має документальне підґрунтя, вона художня. Тобто це і стиль її можна описати, це і бойовик, і детектив, і любовний роман, і трошки містика, трошки фантастика. Насправді книга про те, як людина в важких обставинах мобілізується, розкривається і стає, дістає з душі, із свого серця щось таке, що дозволяє їй боротися. Боротися за себе, за Україну, за своїх дітей, за свою сім'ю. Будь-який опис, ситуація, розмова, згадані у книзі, відбулися насправді, розповідає авторка Тамара Горіха-Зерня. Починається книга, в принципі, з осені 13-го року, коли героїня живе своїм життям, має свій бізнес, вона художниця. Героїня реальна, має реального прототипа за собою. Вона собі займається своїми справами. Потім вона починає помічати, що довкола неї відбувається щось таке, що чого раніше не було. І що її... Спочатку вона як спостерігач. От вона бачить Майдан, вона бачить по телевізору те, що показують. Потім складаються так обставини, що рано чи пізно трапляється щось, що ти не можеш бути спостерігачем. От тобі треба щось зробити. От хочеш, не хочеш, ти мусиш зробити якусь дію, якийсь вибір. І вона починає діяти. І потихеньку довкола неї збираються і формуються люди, які теж абсолютно не схожі на наших, скажімо, канонічних патріотів. Тобто це не бандерівці, це не якісь партизани, це не якісь там супернаціоналісти, це просто люди. Але вони починають щось робити разом з нею. Спочатку для неї, потім для себе, потім для солдатів, потім для України. І от в ході цієї роботи, розумієте, в ході цих вчинків, вони відкривають для себе той факт, що як це не банально звучить, а Україна – це вони.
Тамара Горіха-Зерня написала книгу «Доця» за 1,5 роки. Це її перша робота. За фахом жінка-перекладачка англійської мови. Почала займатися волонтерською діяльністю з 2014-го. Моєю задачею, як при написанні, мені треба було, щоб читач себе з цією книгою, з героїною, ототожнив і став на її місце, розумієте? Щоб мені дуже хотілося, щоб ця книга була як от камера GoPro на шоломі, коли вона в тебе прикріплена, і ти в реальному часі бачиш, що там, очима героїні. І так от фактично ця вся книга, вона є такою камерою. І читач, як з перших сторінок стає на її місце, потім видихає, каже, у мене таке враження, це самий поширений відгук, що це було зі мною, що це я своїми очима дивилася, робила і так далі. Євгенія Глєбова – сільська голова, жінка села Новомиколаївка Скадовського району. Сьогодні приїхала на презентацію книги з колегами. Тема війни дуже актуальна і дуже актуальна вона для Херсонського регіону. Я вважаю, що наша вся область, наші громади, вони дуже патріотичні. Це молодий автор, вона дуже цікава жінка, дуже перспективна. І презентація книги «Доці» нашуміла на весь інтернет. Тому, звісно, сьогодні ми тут для того, щоб почути з перших уст автора про те, як вона писала цю книгу, що вона туди вклала. І, звісно, це нам дуже хочеться почути сьогодні. Моїх односельців там тільки 53 чоловіки, учасники АТО. У нас двоє загиблих. Ця тема для нас не тільки близька, вона дуже болюча, вона торкається нас. Світлана Дутова придбала книгу «Доцю» місяць тому. Говорить, цей художній роман для неї – це відкриття 2019 року. Перша книжка волонтерів, вона художня, але вона така багатогранна. Вона просто описує ситуації, які відбулись. Там гарно все, там гарна мова, там гарно описане оце страшне, що в нас було. Ви подивіться, яка вона. Оце Дося, вона чітко відповідає характеру головної героїні. Вона така шершава і у той же час така плавна. Анна Тон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Усім приємного продовження вечора. Бажаю до зустрічі. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується хмарна погода. Вночі та в день місцями дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі +4, +9. В день 9-14 градусів тепла. По Херсону вночі 5-7 градусів з позначкою плюс. В день 11-13 градусів тепла.